В такому будинку, повністю придатному для життя, проживає наш мер міста Нового Бугу Лагодієнко Максим Олександрович. А такий будинок міський голова Нового Бугу пропонує учаснику АТО ООС Сергію Брянцеву. Я від того дому відмовився. Я від цього будинку відмовився, але зараз починають мені пред'являти, що ми тобі запропонували, а ти відмовляєшся, носом крутиш. Дайте мені таке помешкання, щоб я зайшов і міг хоч якийсь час жити. Це за законом. Який ремонт буду далі робити, це вже мої проблеми. Люди, які живуть поруч, говорять, тут можна лише перебудувати все, хоча й з цим будуть проблеми. Ми рядом живемо і дивимося. Ми поруч живемо і наглядаємо. Ну, цей будинок потроху розвалюється, тому що литий, зі шлаку. Я свій будинок точно такий самий, кожного року ремонтую. І кожен рік все заново. Цей вже ремонту не підлягає. Сергій Брянцев стоїть у черзі на квартиру по програмі «Турбота» Миколаївської обласної ради з 2015 року. Чекав би і далі, якби мав де жити. Та його оселя згоріла 20 грудня 2019 року, коли той захищав Україну за контрактом у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців та 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Близько 3 години сталося загорання будинку за адресою КПК 52 місто Новобуг. Під час пожежі постраждалих немає. Пожежу було ліквідовано працівниками ДПРЧ-20. Міський голова Лагодієнко Максим Олександрович житла так і не надає. Я казав, що 3 числа цього місяця був демобілізований. Ну і зараз приходиться жити гостиниця, зйомні квартири. Сьогодні чоловік прийшов на зустріч з міським головою. Біля будівлі Новобузької міської ради підтримати зібралися побратими. Серед них учасник АТО Сергій Гулько. Сам у черзі вже 2 роки і 4 місяці. Зверталися, підождіть, все буде. Я стою ще перший на очереді. Так що вже за такі года я міг би, як то кажуть, так як по всіх інструкціях, навіть на суд подавати, там, рішати такі проблеми, тому що через 2 роки повинні були б мені як інваліду виділити. У нас ніхто нічого такого, як то кажуть, не думає, нікому ще. Хлопці, затовці, ті, що я знаю, нікому нічого не дали. Разом з Сергієм та депутатом обласної ради Олександром Бондарем піднімаємось до Максима Лагодієнка. Мера на місці немає. Завідувачка сектору з питань засобів масової інформації, зв'язків з громадськістю та роботи з правоохоронними органами Наталія Висоцька повідомила, що він у відрядженні, хоча знімальна група застала його вдома у Новому Бузі. Наталія Висоцька пропонує Сергію Брянцеву написати заяву, яку розглянуть на найближчій сесії міської ради. Далі заява реєструється, ложиться в пошту міському голові, який розписує, виноситься на розгляд депутатського корпусу чи на сесію. Розглядається. Це буде в найближчий час, найближчому? Ну, я не можу відповідати. Виявиться головоїський голова, тоді він розгляне. Депутат Миколаївської обласної ради Олександр Бондар говорить, до нього часто звертаються учасники АТО ООС Нового Бугу щодо проблем з владою. Не вирішуються фінансові питання, що стосуються житла, здоров'я, виділення земельних ділянок тощо. Хоча Олександр Бондар запевняє, гроші на реалізацію обласної програми «Турбота» є. Чому їх не використовують – невідомо. Сума, яку потрібно передбачити в бюджеті – це 150-170 тисяч. Це ці 50%, які потрібно для співфінансування обласної. Якщо ці кошти будуть виділені, я впевнений, що до Нового року таке житло можна купити. Таких учасників та ветеранів АТО ООС, як Сергій Брянцев, у Новому Бузі 44 чоловіка. Черга не зсувається з 2014 року. Радниця голови облради з питань АТО Вікторія Матієнко знайома з ситуацією. Говорить, наразі питання вирішуються. Брянцев стоїть на обліку, але в загальній черзі у Новому Бузі. На даний момент у програмі 50 на 50 по Новому Бугу у мене стоїть Сураєв Олег. Я Сергію пояснила, що йому треба написати заяву і встати на квартирний облік. Обов'язково. Якщо людина не стоїть на обліку, то про квартиру не може йти мова. Це програма 50 на 50. У цю програму мають право звернутися учасники бойових дій і члени сімей загиблих та отримати квартиру. Цей порядок створено з метою забезпечення житлом громадян та членів сімей з метою поліпшення житлових умов. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.